коліно. От він пробує, що це, як це... Не тільки коліно, да? Любить ноги гладити, попу гладити. Я то це, ну, буває, стараюся, щоб його не було переодівати. Це буває, вечором вже спішу, кричать, всі бігом, бери його. О, зараз порве. А ну, кш! Я сказала! Порве. Ну, все таке дороге. Тож так. Ти не нажай його.